Попри вимоги амністії бойовикам, відповідати їм все одно доведеться, відповідати за наших хлопців, які гинуть на сході країни. За цей тиждень, незважаючи на оголошене перемир'я, було вбито 5 українських військових, 14 поранено. Генштаб оприлюднив офіційну статистику. За нею, увага, на сході України воюють 6 тисяч кадрових офіцерів Російської Федерації, 35 тисяч проросійських найманців. І ще одна сумна статистика. Тепер вже від ООН. Максимум осягнула кількість жертв серед мирного населення на Донбасі. Лише за останній місяць 16 загиблих та 75 поранених. Переважно це результат обстрілів із забороненої Мінськими угодами зброї. Чи виконуються домовленості про перемир'я нині, на власні очі бачив наш Ярослав Міневрін. Є вихід. Вихід. Возможний. Запасати. Запасати. Я вижу, откуда виходи. Присядь. Світлодарська дуга. Позиції бійців 54-ї бригади поруч із селом Луганське. Бойовики розпочали нічний обстріл. Я зараз почну з боку валити. Лучше голови прийміть. Там все це тяжело. І що, в посадку притягнули шота? Ну, так. Туди. Залпів мінометів та реактивної артилерії поки не чути, та провокації терористів не припиняються. Використовують гранатомети і стрілецьку зброю. Бійці пильно стежать за ворогом, намагаючись виявити вогневі точки. Дружище, не подумай, що вони можуть нас відвлекати нікуди. Іменно тому я просматрюю зразу плани. Можуть і відвлекати. Прилітає переважно по сусідніх укріпленнях. Не виключено, що під цим вогневим прикриттям на наш опорний пункт готується зайти ворожа диверсійна група. Тому баритися не можна. Ну, начало посадки ближе к дорогі, я не знаю, метрів 300. Не можна чим-то достати. Ну, весною. Я думаю, легко. Командування дає дозвіл на вогонь у відповідь. Адже на кону життя не лише бійців. На лінії вогню опинилися і журналісти. Будеш сипати? Да. Куди? Це 233 в наслідки. На кілька хвилин ворог стихає. Та вже незабаром тепловізор знову фіксує рух. І майже одразу знов починають лунати постріли з боку посадки. Ща вам, дівчатки, буде AC-10. Давайте тільки посмотрим. Тільки так пригибайте. Поняв, я сказав, ти зразу сів. Плюс. Відсіч виявилась достойною. До ранку захисників цього опорного пункту ворог не турбував. Однак затишшя тут триває недовго. Ці позиції неподалік окупованого Дебальцевого тримає 54-та бригада, до складу якої увійшли і бійці добровольчого українського корпусу. Це хвостовик від Птура противотанкової управляємої ракети. Тобто його така десь длина. Лежала вона так в нашу сторону, тобто він здетонував, взорвався. Розслабитись, кажуть, мало коли вдається. Перестали працювати 120-й калібр, 18-й калібр. Но в той же момент по нашим позиціям періодично ведеться, як правило, в нічне время вогонь з крупного калібру. Тобто це працює КПВТ, тобто це працює калібр 12,7. Кожну хвилину затища бойовики використовують для укріплення власних позицій, після чого беруться до справи знов. Часто з ще більшим завзяттям. Вони зразу беруть перемир'я, де такі та дири, залатати, укріпитися. І як вони тільки це зроблять, буквально, я думаю, на днях, тобто почнеться возвраточка. Тобто це опять підуть 120-й калібр, 80-й почнуть крити плотно, блін, буде працювати бехи. Можливо, навіть нарисуються їхні танчики. Ось на півдні Донецької області по лінії Широкине-Водяне важка артилерія терористів працювати і не припиняла. Вчора по цій посадці лежали 120-й і 82-й міномети, і ложі було в районі 6 розривів зажигаючих. Делали по несколько залпів, міняли позицію. За останніми даними, російські найманці з боку Саханки випускали снаряди з пересувних мінометів. Для більшої влучності, коригуючи вогонь за допомогою безпілотників. Тут падали. Ну, вон там є, вон лежить, бачите, на розрив.
Збройні провокації не припиняються і поблизу Мар'їнки-Красногорівки. У намаганні викликати вогонь у відповідь, щоб потім звинуватити українську армію в порушенні перемир'я, терористи не зупиняються ні перед чим. Тож вогневі точки розміщують навіть у діючих храмах. Отам одна церква. Якщо подивитись бінокль, то під куполом церкви видно мішки і якась крупнокаліберний якийсь кулемет, чи утьос, чи дашка, чи щось таке. Військові констатують, ворог активно готується до нових боїв. Вони зараз почали укріпляти свої бліндажі, то що ми повредили їх. Боєприпаси, видно, підвозять, тому що видно передвіження. Та українські вояки також часу не гають. Ось, будь ласка, закладаємо мішками бліндаж, щоб безпечніше було, щоб у разі осколків всі осколки полетіли на мішки, щоб залишили всі непоранені, всі живі, здорові. Навіть попри заявлене перемир'я, по одній з найгарячіших точок АТО, Авдіївській промзоні періодично працює артилерія бойовиків. Тут все ще можна почути залпи ворожих 82-міліметрових мінометів, хоча й не так часто, як ще тиждень тому. Інтенсивність зменшилась. Але, знову ж таки, то не є тиша, то не є мир, то є щось таке напружений стан. До ворожих позицій тут рукою подати. А що ви це стріляєте? Це автомат не. Нерідко з бійцями ворожих підрозділів можна перетнутися прямо посеред білого дня. От у них вже йде їх лінія оборони. Ви тільки що бачили позиції противника порядка 70 метрів. От у місця, де ми зараз знаходимося. От їх окопи траншеї навіть ближче сюди, вони виходять, виходить, відстрілюються. От і повертаються обратно к себе. Регулярно курсують диверсійно-розвідувальні групи. Ситуація напружена, так. Я думаю, що працюють групи ДРГ. Вночі спостерігали сработку розтяжок, хтось переміщувався. І з гранатомету стріляли по нашим позиціям, і стрілкової зброї, з утьосів стріляли. Провокують, і є доповіді, що б'ють прямо по бойниці наших позицій. Така активність частково пояснюється черговою ротацією, що відбулася після того, як російсько-терористичні війська зазнали чималих втрат. Зараз, по некоторим розвідданим, туди заїхали російські десантники, 331 полк парашютно-десантний, з підкріпленням із полка Сомалі, так називаємого командира Гіві. Натомість більшість українських бійців, що обороняє промку, знаходиться тут ще з зими. Втім, попри це, оптимізму їм не бракує. Хлопці бойові вже, і вони готові дати відсіч. Ми завжди знаходимося в позитивному настрої і завжди готові свою територію обороняти. Ярослав Мінервін, Денис Розенков. Факти тижня.